Ветерани і громада – пошук можливостей для реінтеграції. Така актуальна тема зібрала понад сотню учасників. Серед них – ветерани та представники усіх причетних на різних рівнях організацій на форумі. На два дні Ужгород стане майданчиком для обміну досвідом, для впровадження кращих практик реалізації державної ветеранської політики та соціальних послуг. Вибудовуємо нашу політику саме адресно, саме диференційовано. Зараз ми готуємо ряд стратегічних документів, які мають надати практичної площини отим деклараціям, коли свого часу вони були задекларовані, щось всім пообіцяли, щось типу хтось робить, запровадження паспорта громади доступної для ветерана, який міститиме всі стратегічні, ключові, необхідні критерії, які має містити кожна громада, можливості як інфраструктури, так і забезпечення надання необхідних послуг, взаємодії, комунікації і так далі, будемо на стратегічному рівні, будемо вносити і в закони про місцеве самоврядування необхідні зміни і так далі. У нас є ряд стратегічних домовленостей, вже активно триває робота. Життя в ізоляції з інвалідністю, реінтеграція при поверненні до цивільного життя, інклюзивний розвиток та ще чимало викликів, з якими стикаються ветерани у фокусі форуму. Створення безпекового і комфортного середовища для ветеранів – таке завдання стоїть перед громадами. Захисники – це життя боронили своїм життям на полі бою. І зараз вони повертаються. Вони повертаються, залишивши там, на полі бою, частину себе. Вони залишили там свою силу, своє здоров'я, свою емоціональну стійкість. І нам зараз з вами треба зробити все для того, щоб їм це повернути. Багато програм, які реалізувалися в області, це будівництво нового реабілітаційного центру. Це програма «Вдома», яку реалізували ветерани, нам її дуже подобається. Обласний бюджет долучив до цього кошти, нам ще треба долучити кошти територіальних громад, щоб ця ідея працювала на 100%. Про різні фінансові підтримки, які ми робимо в соціальному захисті. Чіткий алгоритм інтеграції ветеранів у громади, розуміння їх потреб та інтересів, дотримання прав. Для цього треба реалізувати низку програм, як на державному рівні, так і на регіональному, і на місцях. А також це згуртована команда, робота усіх дотичних служб. Не так просто реінтегруватися ветеранам сьогодні у цивільне, таке громадське життя. Забезпечення робочими місцями, щоб ветеран був зайнятий, щоб він розумів, що він потрібний. Щоб він був забезпечений матеріально, щоб піклувалися, щоб не було таких наслідків, як пан Руслан сказав, що приїхав один віддалене село і ніхто навіть не згадав, що є такий ветеран. Це трагічно. Важливо наразі підтягнути усі громади краю до більш якісної інтеграції ветеранів в умовах кризової ситуації. Одна з тез форуму – особлива увага дітям, у тому числі й ветеранів. Основна задача – зробити так, щоб все майбутнє нами оберігалося на всіх рівнях. Багато дітей залишилося без батьківського піклування, багато стали взагалі дітьми, які без батьків. І тут зараз моя робота, і робота міністерства, і президента, і всіх – максимально зробити і центральні програми, і місцеві програми, які ми зараз групуємо, і ми вийдемо з ініціативою. От такі програми вже є в Закарпатській області, такі програми є в інших областях. І ми хотіли б, щоб вони були у всіх і максимально були націлені на цю підтримку. І я думаю, це нам дасть, якщо ми згуртуємося в одну команду. Роль держави та громад у реінтеграції ветеранів, обмін досвідом, спроможність громадських організацій – на такі теми заплановані панельні дискусії першого дня форуму. Другий – практичний. На фокус-групах навчатимуть. За підсумками форуму ми плануємо собі якийсь документ, який повинен озвучувати, що в нас є найкраще, які в нас є проблеми, як ми хочемо їх вирішити і що нам для того потрібно. Такі напрацювання, які тільки покращать співпрацю як з ветеранськими організаціями і в кінці кінців це буде кращі практики реалізації ветеранської політики для ветеранів. Без ветеранів ми нічого не можемо робити, лише з ними. Для них – з ними. Тільки співпраця влади з ветеранськими організаціями і з громадськістю дасть результат. Резолюцію з кращими ідеями форуму отримують всі учасники, аби кожен на своєму рівні згенеровані ініціативи запровадив і запрацював єдиний дієвий механізм реінтеграції ветеранів.